І я пропоную поговорити про День Незалежності, тому що багато хто до цього Дня Незалежності готується. Кать, дивись, стільки зараз повідомлень про те, що Україні передають зброю, літаки, будуть... Забезпечують або ще обіцяють нам гарантії безпеки. До прикладу, Чорногорія приєдналася до декларації G7 щодо надання Україні безпекових гарантій. І Люксембург, між іншим. І Люксембург. Хтось каже, що ці держави маленькі, і вони не впливають на якісь реальні розклади на землі, але, знаєте, в нашій мові є такі прислів'я «разом» і «батько бити добре». Єдине, що в даному випадку треба вбивати російських загарбників, і слово «батько» воно тут недоречно, але підхід, в принципі, цей зрозумілий. Ну, «батько» – це, якщо, мабуть, білоруси долучаться. Лукашенко, якщо вступить він в таку не, війну. Він не «батько». І це як... Ці пропагандистські штучки білоруські ми розглядати не будемо. Я про що хотів сказати? Тобто, що відбувається? Всі готуються до Дня Незалежності, готують подарунки. І справжня доросла потужна держава, вона не тільки чекає на подарунки, вона сама їх собі робить. І я читаю зараз повідомлення про те, що Головне управління розвідки визнало, що спалили два Ту-22М3 на російських аеродромах. І, власне, коли я прочитав це повідомлення, а мова йде про аеродром Сольці, це Нижній Новгород, і Шайковка, це, відповідно, Калужська область, я зрозумів, як виглядає остаточне прощавай. От саме це воно. Коли російський ракетоносій спалено, знищено на землі, ну, в ідеалі, звичайно, з екіпажем, ну, тут, мабуть, це не настільки важливо. Чому? Тому що Росія ці тут 22М3 не виробляє. Це все те, що ми колись робили разом в рамках Радянського Союзу, а зараз все спалили. На місці цього літака буде тільки таке щось маленьке або велике і чорне, тобто чорна пляма. І в рамках підготовки до Дня Незалежності треба визнати, що росіяни теж готуються. Я це до того, що вони зробили вихідний так в Москва-Сіті, бо кажуть, що знову пролетять туди дрони, але ж зараз вони концентрують в Чорному морі багато своїх ракетних катерів, ракетних корабліків, які здатні наносити нам ураження і проблеми. Тут навіть під 24 серпня в Чорне море вийшов вперше новий ракетоносій «Циклон». І от так от, якщо вірити видавництву «Defense Express», то наразі у них загальний залп може досягати 70 калібрів. Мається на увазі, це два фрегати, 4 корвети і 5 субмарин. Ну, ми, звичайно, віримо в те, що День Незалежності буде забезпечений так, як має бути, як і будь-який день. Між іншим, у нас ніяких вихідних. Вихідних немає, ППО вихідних не знає, але єдине, про що ми вас завжди просимо і з чим ми до вас завжди звертаємося, це з проханням берегти себе. Я пам'ятаю, минуле 24 серпня, і це були постійні повітряні атаки, тому що хтось на болотах постійно взлітав, сідав, то на Білорусі, то на території тимчасової Росії. Це відбувалося постійно, ми виходили просто оголосити повітряну тривогу. Максимально ефір, здається, у нас тривав 15 хвилин. Потім лунала повітряна тривога, і ми знову йшли в бомбосховище. Цього разу ми підготувалися краще, у нас є підготовлена студія, звідки ми будемо вести ефір в будь-якому випадку, лунатиме чи не лунатиме повітряна тривога, а вас закликаємо до того, щоб ви себе берегли. Тобто, щоб ще раз, я Юрію Ігнату пообіцяла, що ми будемо відповідально ставитися до повітряних тривог, що ми не будемо змушувати наших котиків, наших захисників переживати за нас, щоб вони там на фронті робили свою справу і не думали, чи ми тут в безпеці. Ми тут беремо відповідальність за себе і бережемо власні життя. От до цього ми вас закликаємо. Ну і, відповідно, вдруге у нас, до речі, проходить парад військової техніки на Майдані Незалежності. Інших якихось таких великих масштабних святкувань не буде. Це не те вже, знаєте, не той День Незалежності, який був. Ми дякуємо за ту незалежність, яка в нас є. Дякуємо Збройним силам України, які її здобувають тут і зараз. Але отих масштабних, помпезних святкувань поки не на часі. Їх поки
думки немає. От коли вже перемога, от тоді відсвяткуємо День Незалежності. Катя, мені здається, треба дещо уточнити. Ти сказала, що буде парад військової техніки на Хрещатику. Ну, та буде. Так, вдруге. Там є один важливий аспект, що ця техніка – армія Росії. І ця техніка вся спалена, а екіпажі знищені. І це буде класно. Я обов'язково піду і подивлюся, як це все облаштовано. Можливо, колони стали довше. А взагалі ми на цьому питанні акцентуємо увагу, чому? Тому що треба реально бути обережним. Вони хочуть нам не тільки свята зіпсувати, але, власне, і життя шляхом знищення української нації. Тому в ці дні, мабуть, треба бути особливо уважним.